Демократія під ялинком. Такий подарунок на Різдво просять у прем'єра Віктора Орбана угорські демонстранти. В країні масові акції протесту. Які вимоги вивели людей на вулиці, розкаже Тетяна Логунова. Штурханина, сльозогінний газ і сутички демонстрантів із поліцією. Це кадри з Будапешта, де вже кілька днів не вщухають масові протести. Вихідними на вулиці столиці знову вийшли понад 10 тисяч людей. Щоб у такий спосіб привітати прем'єра країни Віктора Орбана з прийдешнім Різдвом і гучно заявити, їм не подобається політика уряду. Приводом для протестів стали зміни у трудовому законодавстві. Парламент Угорщини дозволив роботодавцям вимагати від співробітників працювати понад норму до 400 годин на рік. І оплачувати ці додаткові години не одразу, а впродовж 3 років. Це якесь рабство, заявили невдоволені угорці. Утім, трудова реформа – лише привід, не подобається демонстрантам і зміни в судовій системі, і законопроект, який дозволяє закривати неурядові організації. Словом, усі ініціативи уряду, які, на думку протестувальників, ведуть до згортання демократії. Невдоволення зростає, і разом з ним посилюються не тільки гнів і розчарування, а й стають гучнішими голоси, які прагнуть змін. З мене досить, з моїх друзів теж. Йдеться про опозицію і владу, які стоять по різні боки, і про невдоволення угорського суспільства в цілому. Протестували не лише в столиці. Демонстрації, щоправда, менш масштабні, охопили й інші міста Угорщини. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».